7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє українських захисників загинули на сході минулої доби. Неподалік Золотого 4 на Луганщині військовослужбовця смертельно поранили зі стрілецької зброї. Ще один армієць убитий під час обстрілу біля Авдіївки. Про дії збройних формувань Російської Федерації повідомили представників ОБСЄ. П'ятьох раніше поранених бійців із передової доправили до Дніпра. Двох із них у тяжкому стані. У мобільному шпиталі їм надали першу допомогу та прооперували. Далі евакуювали до Дніпра. Найважчий Олексій перебуває в реанімації лікарні імені Мечникова. Він поранений у живіт під Красногорівкою. Сталося це вночі проти суботи. Тяжелий, поки в реанімації після травми. Лічим. Надеемся, что он обязательно выживет. Ранение в живот – одно из самых опасных ранений войны, потому что просчитать все последствия очень трудно. Понад 10 тисяч інфікувань ковідом зареєстрували в Україні минулої доби. Від ускладнень померли 254 людини. Ушпиталили напередодні 3 тисячі хворих. Найбільше нових заражень на Харківщині, Львівщині та Дніпропетровщині. За весь час пандемії коронавірус виявили у понад 1 700 000 українців. Померли 34 тисячі. Щеплення зробили майже 292 тисячі громадян. На Хмельниччині відзавтра суворий карантин. На межі червоної зони область балансує вже тиждень. Щодня там додається понад 1000 нових хворих і стрімко заповнюються лікарні. Днями туди привезли єдиний в Україні мобільний шпиталь. Де його розгорнули та коли там зможуть приймати перших пацієнтів, розкаже Сніжана Сидорук. Це так званий мобільний госпіталь для лікування хворих з COVID-19. Він такий єдиний в Україні. Нині його облаштовують у місті Славута. Мобільний шпиталь прибув на Хмельниччину минулої п'ятниці. Це та сама автономна лікарня на 120 ліжок, яка донедавна була в Богородчанах на Івано-Франківщині. За вихідні встановили намети для хворих, звели приймальне відділення та блок інтенсивної терапії. Нині опоряджують територію. Шпиталь розмістили на території місцевої лікарні. Медзаклад захлинається від потоку хворих. Ковідовських це багато. Возимо. Ця лікарня єдина в місті. Вона обслуговує понад 60 тисяч жителів Славутської громади. У медзакладі для ковідних пацієнтів відвели 120 ліжок, але і ці місця швидко закінчуються. 102 хворих – це підтверджених і непідтверджених разом. Загруженість вже досить висока. Ще є 18 вільних місць, але якщо такими темпами піде, то воно дуже швидко за тиждень може заповнитися ці місця. Аліса до лікарні привезла бабусю. Пенсіонерка не може дихати. На яку недугу хворіє, поки що невідомо. Чекають результатів ПЛР-тесту. То, звичайно, переживаємо, бо, ну, аби вистачило всім місті кисню, саме головне. Шпиталь облаштовують державним коштом. Хворих у ньому лікуватимуть медики зі Славутської лікарні. Нині її директор ламає голову, де знайти у медзаклад «Просто неба» 40 працівників. У нас одна бригада вже сформована, 20 людей ми вже підібрали. Вони готові приступити хоч завтра до своєї роботи, якщо будуть хворі. Друга бригада в стадії комплектації. Саме головне, що є лікарі. Лікарі, не вистачає зараз молодшого медичного персоналу. Світлана Фіщук – одна з тих медиків, які працюватимуть у цих наметах. У жінки понад 20 років досвіду. Каже, погодилась без вагань. Має хтось працювати і це робити. І тут можуть опинитися ми, наші рідні, наші близькі. І хтось таки має це робити. Але все, що в нас не змагається, я думаю, ми будемо робити. Коли в госпіталі прийматимуть пацієнтів, ніхто сказати поки що не може. Рятувальники кажуть, мобільна лікарня вже готова на 90%. Офіційно відкрити її планують 7 квітня. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Хмельницька область. У Києві суворий локдаун розпочався ще напередодні. Зачинені дитсадки, школи, торговельні центри, ресторани. А проїзд у транспорті лише за спеціальними перепустками. Їх видали 400 тисяч і ще 100 тисяч мерія пообіцяла надрукувати додатково. Ті, кому дозволів не дісталося, добиралися на роботу як могли. А служби таксі підняли ціни подекуди утричі. За дотриманням карантинних обмежень у столиці пильнують 2 тисячі правоохоронців. Поліцейські, нацгвардійці та муніципальна варта. Найбільше, де поліцейських задіяно, це по громадському транспорту. Ми розуміємо, тому що люди в перші дні
все ж таки намагається без цих спеціальних перепусток приїхати. Не всі, можливо, там знали, тому ще раз кажу, поліцейські в першу чергу проводять роз'яснювальну роботу, ну і контролюючі функції допомагають персоналу громадського транспорту. І вже з'явилися торгівці нелегальними спецперепустками на транспорт у Києві. Зокрема, затримали 18-річну дівчину, яка їх продавала. Нині правоохоронці з'ясовують, де вона взяла бланки і печатки. Спіймали на гарячому. 18-річна студентка вирішила підзаробити і по 200 гривень прямо на зупинці продавала спецперепустки для проїзду в громадському транспорті. У цієї жінки було 100 перепусток, тому ми перевіримо, де вона в першу чергу її взяла. В неї були бланки установ, тому що сама перепустка не дійсна без такого бланку з мокрою печаткою установи. Це саме були довідки про працевлаштування в одній зі столичних лікарень, до якої дівчина не має жодного стосунку. Де ж вона їх узяла? У відділку розповіла, що замовила через інтернет. І сама за них нібито заплатила 5 тисяч гривень. Правоохоронці нині встановлюють співучасників. Принаймні, візуально вони виглядають як справжні перепустки. Стоїть мокра печатка відділу кадрів цієї медичної установи. Але справа в тому, що інше підприємство замовляло начебто як для своїх співробітників. Яким чином вони опинилися у цій студентці, ну, наразі має встановити слідство. Продавала їх студентка і через соцмережі. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Підробка документів». А за це загрожує штраф 17 тисяч гривень, арешт на півроку або обмеження волі на 2 роки. Відповідатимуть і ті, хто підробленою перепусткою скористається. Якщо вони використовували цей квиток, то, ну, відповідно, є відповідальність, в тому числі кримінальна, за використання підроблених документів, тим більше, що це буде вчинено умисно. Поліція вже розслідує кілька схожих справ. Анна Каменєва, Віталій Коваленко, телеканал «Інтер». Майже 470 тисяч нових інфікувань коронавірусом зафіксували у світі минулої доби. Найбільше в Індії, США та Туреччині. Напередодні проти локдауну мітингували в Берліні. Кількасот людей вимагали скасувати карантинні обмеження. Вони, на їхню думку, порушують права людини. Протест був мирний, а в Міжнародному валютному фонді задля боротьби з ковід виділять третій транш допомоги бідним країнам. Його отримають 28 держав. Їм також спишуть частину боргу. У Німеччині пришвидшили темпи вакцинації населення. Від сьогодні щеплювати зможуть і сімейні лікарі. А військовим у центрах Бундесверу ін'єкції роблять цілодобово. Більше розкаже Тетяна Логунова. Під час великодніх свят німецькі центри вакцинації працювали в посиленому режимі, щоб імунізувати якнайбільше людей і зупинити третю хвилю епідемії. Ми приємно здивовані, що стільки людей, попри свята, прийшли на щеплення. До того ж, заздалегідь, щоб вчасно отримати свою дозу. Так само людно було в центрах вакцинації в усіх регіонах Німеччини. Щеплення – це подарунок, який я роблю собі на Великдень. Це шанс стати більш вільними, адже захищена людина зможе швидше повернутися до звичного життя. Зробити щеплення можна було і вночі, щоправда, лише в центрах вакцинації Бундесверу. Військові вирішили імунізувати людей цілодобово. Вірус атакує нас і вдень, і вночі, тому й боротьба з цим ворогом має тривати цілодобово. Що швидше ми імунізуємо людей, то скоріше повернемося до нормального ритму життя. Бундесвер хоче допомогти, і ми готові вакцинувати 24 години на добу, 7 днів на тиждень. До вакцинації долучаться і сімейні лікарі. У перший тиждень вони отримують від держави 1 мільйон доз сироватки і зможуть запросити на щеплення пацієнтів, які, на їхню думку, належать до групи ризику. Що більше препарату в нас буде, то більше сімейних лікарів зможуть запропонувати своїм пацієнтам щеплення від коронавірусу. І тоді ми досягнемо високих темпів вакцинації – кілька мільйонів ін'єкцій протягом тижня. Мета уряду – до кінця квітня імунізувати 20% населення країни. Вакцинованим уже пообіцяли привілеї. Їх звільнять від обов'язкової самоізоляції після закордонних подорожей і дозволять відвідувати магазини та перукарні, не здаючи тесту на коронавірус. Тетяна Логунова, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.